Так, почнем. Цей контролер включає суто насос. Насос нашої ванни. Зараз лампочка не працює, тому що я під'єднав тільки ланцюг керування. У мене насос, ось цей буде автомат. Напряму через контролер. Ця клавіша тільки гасить реле. Реле насоса. Ну, у нас це в цьому випадку реле насоса. Цей контролер суто на ланцюг керування холодильної установки і насос. Тобто насос у мене замість вентилятора. Зараз насос працює. Реле протока працює. Замкнуто. Тобто вода у нас йде. В цей момент урівнялось давлення, соліноїд подався на соліноїд питання і подалось питання на проміжуточне реле. Як то кажуть, одного моменту евакуірування зробив. Компресор замкнувся. Замкнувся. Я зімітував цю клавішу реле тиску. Далі. Як тільки у нас дійшла температура, тобто дійшла температура тут. У нас відключився питання, зійшло з проміжуточного реле. Компресор докачує. Як докачало, розімкнувся. Далі вже не запуститься компресор, поки команда з контролера не прийде. Я думаю, ти знаєш цю схему. Далі. Зараз у нас працює реле. Тобто компресор, насос запустився. Сигнал, що насос працює, запустився. Реле протока працює. Компресор запущений по реле тиску. Як тільки у нас якась ерунда з реле протока, чи з протоком через теплообмінник, звучить сигнал. Компресор зупинився, зійшло питання з проміжуточного реле, компресор відкачав, зупинився. Далі вже не запуститься, поки нема сигналу з контролера. Нема сигналу з контролера, але ми бачимо, що начебто насос працює. Йдемо дивитися реле протока. Через теплообмінник фігачить, а реле протока китайська хуйня, параша повна. Єлі настроїв його, що він плавно регулювався. Замкнувся. Замкнулося китайське галіме реле. У нас замкнувся соліноїд. Насос у нас постійно циркулює. І запустився компресор по реле тиску. Це імітація реле тиску. Все. Зупиняємо подачу питання на соліноїд і на проміжуточне реле. Компресор ще працює. Як тільки він відкачав, далі вже не запуститься до тих пір, поки не прийде команда з контролера. Ставте лайки. І підписуйтесь на мій канал. Ха!